Доброго вечора. Сьогодні гість в студії – людина, яка починала свою трудову кар'єру вантажником у Одеському порту. Тепер у нього професія дуже відповідальна, гуманна, ну, дуже людяна. Наш співрозмовник – Андрій Ропотан, головний лікар Хмельницького міського перинатального центру. Мої вітання, Андрій Григорович. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, що ж там відбувалось в Одеському порту? Одеський порт – це була друга спеціальність, я вам розкрию секрет. Перша спеціальність була бетонщиком. Ова. Бетонні роботи. І уявіть собі, що це не просто бетонні роботи на заводі, це був стройотряд в інституті. І ці роботи, представте собі, півтора місяці, чогось мені так повезло, що я працював вночі. Мабуть, така моя доля – весь час працювати вночі. Так, от з того півтора місяця ми заливали блоки, працювали з бетоном, будували доріжки в місті Урайх, Антимасійський національний округ Тюменської області. Це було, ну, так. А другий стройотряд, це було, дійсно, це було вантажником в Одеському порту. Тоді довго була, там? Довго працював? Два місяці. Ого. Два Важко місяці. Було? Було весело. Були молоді, цікаві, інтересні. У нас було дуже багато роботи там, як фізичної, так і цікавої роботи, спілкування з командою суден. Не всіх випускали на берег, це був 81-й рік, це був Радянський Союз, це була продовольча програма, це була маса суден на рейді, і треба було їх розгружати. І не всі команди випускали на берег, там на кожному вуглі стояли пограничники, ми приходили на судно. Ми умудрялись приносити їм подарунки. Ага. Подарунки, в основному, це були олімпійські мішки і, чого гріха таїть, водку. Так. Ми там отримували взамін джинси, ну, футболки. Ви ж з Одещини, ви ж так і мали бути підприємливим. Журнали «Playboy», ну, молоді студенти, хлопці. Ми заключали парі з тими, хто працював в вагоні, тим, хто працював на судні. Виграли парі. Я кидав 50-кілограмові мішки, так, як наче це було найцікавіша робота за літо. Правда, вона оцінювалася не так класно, як на півночі, коли ми працювали в першому стройотряді. Але це було цікаво. Ну, і більшість, опять-таки, вночі. Чогось мені так везло вночі працювати бетонщиком, грузчиком. Бувало, сидиш, їсти хочеться час ночі, а от би тут не... Бочки з жиром грузили, якусь ковбасу. Але це ж додало в майбутній професії міці, якусь гарту, ну, звички працювати вночі, як мінімум. Так, і так до сих пір. Працюю більше вночі, і день вночі. Так, а от розкажіть, ну ви з Одещини, ну про одеський гумор чули, мабуть, всі. У вас нелегка і відповідальна робота. Чи допомагав оцей одеський гумор, оці жарти, оце ставлення своєрідне до життя все-таки в роботі? Безумовно. Безумовно. Без гумору ніяк не можна. Не з Одещини чи не з Одещини. Але я вчився в Одесі. Вчився в Одесі 6 років. Правда, на відміну від багатьох моїх друзів, які дуже хотіли залишитись в Одесі, щось мені з них не хотілося. Хоча приємне, дуже гарне місто було. Зараз, можливо, не зовсім таке. Багато родичів, дуже багато. Ну, ви Хмельницький по розподілу так якось потрапили? Чи все-таки доля інакша? Розподіл був такий цікавий. Прийшла ввечері дружина, вона була секретарем партійної організації. Прийшла ввечері дружина і говорить, що от завтра розподіл. Але куди їхати? Чи то в Миколаїв, чи в город Ізмаїл. Поїхав я до свого дядька, він працював в інституті «Чорноморський проєкт», такий інститут, він знав ці міста. Каже, я в Миколаїв поїхав би завтра, а в Ізмаїл поїхав би сьогодні. Цікаво. Я поїхав в Ізмаїл. За рік роботи мене знали, в Ізмаїл мене знав. Я працював дуже інтенсивно, роботи було дуже багато, лікарів було мало. Я був один інтерн. Я працював як лікар, і оперував, і асистував, і був завжди там, де важче. Чого мене туди таскало, я не знаю. І так і досі, наскільки так, я знаю. До сих пор, да. Я спам'ятаю такий випадок, я вже про нього говорив. Коли була двійня, народилась двійня,
хлопчик і дівчинка, була масивна маткова кровотеча, я там оказався разом з начмедом. Ми так практично помившись на операцію, ну, спасли мене. Стан жінки, жінку спасли. Вона назвала цих дітей Юлія і Андрій. Прекрасно. Ну, приємно. Ну, так розпорядилася судьба, що я оказався на Хмельниччині. Так, приїхали сюди. Тут не захотіли, не було цікаво молодого спеціаліста взяти, я поїхав в Стару Синяву. В Старій Синяві ми працювали 3 роки. Не жалію ні про що. Хоч такий район, вроді, але там дуже Школа життя була важка. Приємні люди. Ми працювали вдвох з Іваном Павловичем, два Шарнікова на весь район. День і ніч. Знову таки день і ніч. Потім Київ, клінординатура. Потім приїхав Хмельницький. От, Андрій Григорович, розкажіть, ви разом з породілею першими чуєте голос новонародженого. Які це відчуття? Їх можна якось передати? І взагалі, чи можна до цього звикнути? Звикнути не можна. Звикнути не можна, тому що це акушерство дуже важка робота. Я згадую перших вчителів, які, теж на Шмєду, місці Ізмаїл, Звєздіна Юлія Дмитрівна. Вона казала, акушерство ніхто не буде знати до кінця. Я кажу, ви ж такі досвідчені, оперуєте все, мгновенно на все реагуєте. Ні, я кажу, це неможливо. Так і в кожній пологі це своя історія. Бувають такі випадки, що думаєш, на що воно мені треба? Мені треба. Ну чому це ж радісна мама? Коли народив, велика радість сім'ї. Нормально. Все добре. Все добре, чи дитячий крик, всі радуються. Можеш в кінці кінців сказати, я вас ще запрошую. Попробуйте, сказала моя дружина гематолог, скажеш, я вас ще запрошую. Онкозахворювання і так далі. А я можу таке сказати. У вас є така унікальна можливість. Хоча в той момент, коли ви це говорите, то, мабуть, жінки не всі погоджуються, правильно? Можливо, не всі, я пам'ятаю. Але приходять і кажуть, ви пам'ятаєте, що я всім кажу, приходьте. Ага. Кажу, звісно, пам'ятаю. В тому анекдоті про лікар, який діагностував пол дитини, стать дитини. Да? Ага. Каже, у вас буде дівчинка. Собі записав хлопчик. Приходить, каже, ви сказали, буде дівчинка, а в мене хлопчик. Ні, чекайте, у мене записано хлопчик. От так, так і ви. Ні, я не обманюю людей, але запрошую, і дуже багато приходять. Навіть сьогодні прийшли, але вони деякі питання були. Кажу, ви за 10 років не змінились. Напевно, я трошечки набрав все-таки ваги. Ну, чуть-чуть. Досвід. Але змінились в кращу сторону. Да, але цікаво, важко, але цікаво. А от скажіть, будь ласка, зараз дуже популярні, ну я вже не можу собі навіть уявити, непартнерські пологи. І ви теж були на партнерських пологах у своєї дружини. Ну, потрібно це взагалі чи ні? Потрібно. Перший період пологів є підтримка. Людина приходиться, нові стіни, нова, хоча зараз індивідуально все нема, також дві-три жінки лежали в одному залі. Але психологічна підтримка набагато легше людині, коли є рідна, жінці, коли є рідна людина. Ну, може, дещо не треба, ну, треба бачити, може бути якісь, має бути своя є якась там зона інтиму. Потужний період, тоді, коли є досить такий інтимний момент. Дехто виходить, дехто присутній. Ну, а ви пам'ятаєте пологи дружини? Як ви реагували? Як чоловік чи як лікар? Приїхав на зачет по акушерству. Кажу, Олександр Георгійович був Андрієвський викладач. Каже, напевно, мої жінки перейме. Давай, зачет автоматом всім поставив, тому що Ольга Георгійовна народжує. Народжували довго. Народжує перша дитина, друга дитина вже був лікарем в Старій Синяві. Тоді щось така була ситуація в Старій Синяві, що їхали, домовлялися, їхали в Хмельницький. А з моїм приїздом вони залишалися жінки, в тому числі моя дружина народжувала сина вже в Синяві. На момент, коли самі пологи були, мені завідуючий відділенням сказав, ти собі йди в ординаторську побудь. А дружина мені до сих пор споминається. Ну, все ж таки відправив чоловіка, правильно? Так, відправив. Ну, тоді ще не було. Ми тут організували партнерські, індивідуальні пологові зали так, за один день. Хоча до цього у нас було відділення передчасних пологів.
практикували ми це, ще не було дуже широко. І бували чоловіки, які так спали вночі крепко, що навіть то боліві відчуття жінки не впливали на них. Не турбували? Не турбували. Але були такі, що падали положити, там? Були. Є такі, які, яких приходилось не проводити в коридор, щоб вони вже зовсім не впали. Ага. Ну, це потрібна річ. Коли думаєш, от сволочі, що ж вони там роблять? Що вона так кричить. А коли всі рядом, все нормально. Так що, хоча є категорія людей, ну і не образити військових. Вони так командирським голосом сказав, доктор, так. Головне закінчити правильно, щоб була здорова дитина. Однозначно, головне – результат. А от Андрій Ігорович, кажуть, що батьки завжди хочуть втілити в дітях те, що їм не вдалося самому. От що ви втілили в своїх дітях? Ніколи не бачили. Про що можна говорити, як ти ніколи не бачив? Ні, я утрірую, звісно, бачили, але я не дозволяв собі розслабитись надовго, поїхати на довгу відпустку. День і ніч. Не пам'ятаю, чесно кажучи, як коли тільки міський телефон був вдома, але встигали приїхати на роботу, нічні чергування, робота. Ну, особливо у доньки не було навіть думки про лікарську спеціальність. Вона досить на високому рівні знає іноземні мови, викладає, їй це цікаво. Син бізнесом займається. У нього були якісь моменти такі, що він хотів. Хотів бути лікарем? Хотів бути лікарем, але такий період був, так склалися обставини, що... Я думаю, що ці двоє внуки, які в нас народились, вони обов'язково, принаймні один із них буде лікарем, це 100%. Ви не втілили в дітях, тому будете втілювати він внука. Дуже похож... А як ви кажуть, що він дуже похожий на мене. Да? Да. Перші, хто взяли неонатологи, коли розроджували невістку. Я приходжу в відділення інтенсивної терапії нового народження, це двійня, трошки раніше ми їх оперували. І зразу сказали, це Андрій Григорович, не похож. Прекрасно. Поэтому я так думаю, що напевно, він як мінімум буде лікар. Розкажіть, а який ви дідусь? От на дітей не було часу, я розумію, професія дуже відповідальна, треба бути. Я дуже люблю і дітей, і внуків, і хочеться бути з ними довше. Так, іноді ми приїжджаємо, вони живуть в Києві. Ми заїжджаємо. Більше бабушку туди відправляємо, вона там займається ним. А ти сам теж по можливості. Вони дуже цікаві, розумні на свої півтора року. Думаю, що вони втілять ті моменти, яких я не досяг. Хоча стараюсь зробити якомога більше, щоб було цікаво внукам. Ну, дітей вже я не перевчу, хай вони займаються своїми справами. А внуки хотіли б бачити. Хотілося б, щоб на той момент все-таки медична галузь трошки змінилась. Змінилась в ту сторону, щоб відродити повагу до лікаря. Це проблема дуже велика. Як до лікаря, так і до вчителя. Це в нас в державі вважається дві основні професії. Треба дуже і дуже попрацювати, тому що це визначає наше відношення в суспільстві. Не можуть займатися медициною ті, хто не вивчився. А дуже багато цікаво хочуть. Просто із рекламних проспектів, із реклами, реклами зараз дуже багато, починають себе відчувати майже лікарем. Чим більше знаєш, тим більше знаєш, що не знаєш. Можливо, це і важче, але медицина – це дуже важка. Це дуже відповідальна ситуація. Це здоров'я людей. Дуже прикро, що на сьогоднішній день є моменти, коли люди не дозволяють собі лікуватися, особливо в тяжких випадках. Це дуже неприємно, тому що це фінансові затрати дуже великі. Хоча певні моменти відношення влади в місті Хмельницького до
проблем міської лікарні, дитячої міської лікарні. Сподіваюся, і до нашого перинатального центру трошки по фінансуванню. Хоча ми фінансувалися непогано і мали можливість впровадити нові методи дослідження, нові методи лікування. Андрій, перейду з професійної діяльності знов на особисто, так як у нас такі інтимні питання, десь все буде. Все про роботу. А як же дозвілля? А тепер все про дозвілля. Робота. Теж? Знов? Робота. Як Стецько, ходив би, їв би, спав би, робив би, в неділю робив би, в суботу робив би. Ну, іноді ж вдається. Так. Вдається іноді. Ну, так, коли є вільний час? Поїхати і відпочити. Хоча зараз так менше з друзями, більше все-таки діти, внуки. Хочеться побути з ними. Ну, я читала, ви захоплюєтесь рибалкою. От... Це було вже давно. А зараз? Ну, що зараз? Можливо, на полювання їздити, ні? Ружьо є, все так. Є. От полювання не виходить. Поганий я організатор, напевно. Все-таки я не дозволяю собі розслабитись. Це треба вміти, треба хотіти, треба час. Ну, просто на 2 години полювання – це не полювання, це не рибалка. Це треба день-два підготовитись, поїхати, розслабитись. А я собі не дозволяю цього. Трудоголік. Ну, в цьому, можливо, і сенс життя. Тим паче, що зараз є новий, освоюємо новий напрямок роботи. Це допоміжні репродуктивні технології. На сьогоднішній день можемо робити всі етапи допоміжних репродуктивних технологій, які роблять клініки в Україні за межами України. Тобто нам не треба вже буде їхати в інше місто, тут можна дуже штучне запліднення, може бути мені, в Хмельницьку. Вже воно є, і хочеться мені, щоб люди довірили нам, хоча ми молодий колектив в плані допоміжних репродуктивних технологій, але люди підготовлені, з бажанням великим працювати, і хотіли би, щоб були результати наші, щоб ми, ну, чим ми хуже Тернополя, Івано-Франківську, там 3 клініки. Що таке велике місто? Ну, я розумію, там Київ. Розумію, що там це дороговартісна процедура. В нас вона в рази менше. Тут буквально 2 дні назад приїхала сім'я з Тернополя, де за інсемінацію ми заплатили 15 тисяч, у нас воно стоїть 770 гривень. 15 тисяч 770 гривень. Непорівняно. Ну, це бюджетна організація, обладнані предмети за кошти міського бюджету, тому це і такі ціни. Тому я запрошую тих, в кого є проблеми, завагітніти безплідних пар, приходити і разом будемо працювати. І обстежуватись, і вже далі. Обстежуватись, готовити. Оці моменти, які ми виконуємо на тій апаратурі, яку закупила міська влада, вони, власне, найдешевші в Україні. Підготовка може бути різна, це вже другий момент. Але це дуже я хотів це, щоб було. Ми починали ці моменти прозондувати ще в 90-ті роки, їздили в Київ, там ходили в клініки, ти знайомий з дуже багатьма професіоналами, які займаються цією справою. Там великі гроші вложені, тут менше. Але від цього ми не хуже будемо. Ми обов'язково будемо краще. А скажіть, Андрій Валерійович, а от користуються популярністю дошлюбні дослідження? Обстеження. Так, дошлюбні обстеження є. Популярно це? Все-таки цікавиться цим молодь? Чи це так? Десь останні 2 роки чуть менше. Чого? Але була хвиля, коли так, було піднесення? І це треба робити, звісно. З другої сторони, ну, хорошо. А якщо вони знають, що якісь є проблеми? Ну, були такі випадки якісь так схожі, принаймні? Як реагували пари? Не знаю. Лікарська таємниця. Я розумію. Головне, що прагнуть до шлюбу провести обстеження і знати. Напевно, шлюб – це така ситуація, яка не залежить від стану здоров'я. Є досить багато випадків порушення здоров'я того чи іншого, але в сім'ї разом вони долають певні труднощі і отримують, напевно, більше
задоволені від життя, ніж тих, кому дається це дуже легко. Угу. От розкажіть, будь ласка, що для вас, я почула, що робота для вас все. Правильно? Так. Що для вас робота, що для вас перинатальний центр? Пам'ятаєте, що це було дуже, дуже приємно, що ми перед одні з перших в Україні організували міський перинатальний центр. На той час це був пологовий будинок, один такого рівня в області. Ми створили перинатальний центр з можливістю виходжування дітей, яких народжували з 22 тижнів, 500 грам. Ми дуже багато інтенсивно працювали, велике задоволення. На сьогоднішній день досвід наших лікарів і досвід нашого відділення інтенсивної терапії новонароджених дає змогу нам мати такі показники, про які можна говорити будь-коли і будь-де. Я... Одна приємна новина в мене була ще в цьому році, захистив дисертацію. Я вас вітаю, дякую. І на засіданні вищої атестаційної комісії мені задали питання, чи ви не перепутали показники. Кажу, ні. У нас такі показники. Я думаю, що вони були б цікаві для будь-якої клініки, не тільки Україна. Ну, досвід і те, що ми зробили в свій час, всі разом, він має позитив і навіть дуже великий позитив. Мені приємно. А завдяки чому це все таки? Злагоджений колектив? Можливість надавати допомогу. Є апаратура, є професіонали, і фінансування, ну, понятно, що немалу частину лягає фінансування на плечі батьків, але за той же результат. Але є плинність кадрів зараз у вас? Зараз такий час непростий. От ви кажете і про лікування, і про фінансування. І, мабуть, і працівники теж залишають робочі місця. На жаль, є молодші, це середній персонал, це допоміжні служби, лабораторії. На жаль, сьогодні вже почали люди звільнятися, ніж приходити. Виїжджають за кордон? Міграційна ситуація. Ну, наше місто не бідне. Припаркуватися на автомобілі десь біля супермаркетів чи приїхати в часи пік дуже важко. Але люди заробляють гроші не в Україні. Хоча тут роботи дуже багато. І у вас, дуже зокрема, багато. В перинатальному центрі? Ну, наша робота. Чим більше буде молодежі, чим більше будуть тут працювати, тим буде більше шлюбних пар, шлюбів буде заключатися, прийдуть до нас, будуть діти, буде кому працювати над тим, щоб пошити одежу, підвищити коляску, велосипед, опять-таки автомобіль і так далі. Все. Ви з оптимізмом дивитесь? Майбутнє. Звісно, з оптимізмом. Я думаю, що не зовсім багато часу пройде, все-таки народ трошечки відтягнеться назад, приїде додому. Дома краще. І ви знаєте, Андрій Григорович, я дякую вам за розмову і от хотіла, ну, довго вагалась, навіть з колегами радилась, думаю, чи так от правильно ставити таке запитання. Все про роботу та про роботу. І тут моє запитання. Все ж таки є в Андрія Григоровича Ропотана якась мрія? Навіть якщо вона буде в професійному плані. Хоча я розумію, що вона може бути тільки вже, в професійному плані, я вже зрозуміла. Мрія, ну, мрія про те, щоб все-таки ми добились тих результатів з допоміжними репродуктивними технологіями, які ми собі поставили. Щоб це була провідна клініка, тому що я, чесно говоря, і навіть не знаю, де клініки є в комунальних закладах, бюджетна організація. Ну, я мрію, щоб всі були здорові. Це дуже важливо. Коли є здоров'я, тоді є маса проблем. По роботі, по відпочинку, з внуками, з дітьми, з організацією тієї чи іншої роботи. Коли нема здоров'я, є одна проблема – здоров'я. Тому я всім бажаю здоров'я. Це прекрасно. І я вам дякую за відверту розмову. За нашу таку невеличку. Глядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої студії під абажуром ми спілкувалися з головним лікарем Хмельницького міського перинатального центру Андрієм Ропотаном. На все добре. До побачення. До побачення.